Петриківщина живе та працює. У роботі всі соціально важливі заклади. Дистанційно навчаються школярі. Працюють всі підприємства критичної інфраструктури. Населення отримає послуги. Сплачуються податки, підтримується життєдіяльність громади. Аграрії Петриківщини вчасно розпочали весняно-польові роботи. На території громади виконано близько 90% посіву ранніх зернових культур. Йде активна посадка овочів у відкритий ґрунт. Громада прийняла чимало переселенців, людям надали житло та допомогу. Знайти роботу вони можуть у фермерських господарствах. Наразі вже 10 переселенців в них працюють. Надаватимуть роботу і медикам. Є сайт «Вісті Петриківщини», є сайт «Петриківська громада», можна звернутися з будь-яких питань, є відповідні працівники селищної ради, які відповідають за напрямки, є телефони, координати, куди можна звернутися і отримати консультацію, допомогу і все, що сьогодні потребують ті, хто до нас прибуває, наші жителі і взагалі всі наші українці. На сьогодні громада зареєструвала понад 600 переміщених осіб, із них 220 дітей. Фактично більше оселилося в громаді, але є такі, які оселилися в родичів, у знайомих. Сьогодні в нас зареєстровано понад 100 сімей, які прихистили внутрішньо переміщених осіб. Місцева влада разом з волонтерами надають допомогу нашим переселенцям. Це і продукти харчування, і засоби гігієни, і медикаменти. Крім того, сьогодні ті сім'ї, які приймають внутрішньо переміщених осіб, вони ж, звичайно, мають певні витрати по енергоносіям. Тому ми також організували і надали благодійну фінансову допомогу тим сім'ям, які приймають переселенців, у розмірі 1000 гривень на кожну сім'ю на проплату електроенергії.